Знаєте, сумну посмішку викликають деякі спічі з цієї трибуни. Знаєте, дуже правильні слова, що треба інвестиції. Так може хто забувся, в нас війна йде. Розкажіть мені з історії приклади, коли під час війни залучаються і приходять інвестиції. Дуже гарно розказувати, що нам треба ринки. Ви, може, забули, але Росія перед агресією – це було 35% наших всіх контактів. І ми втратили цей ринок. Хтось забув, може, як на початку 90-х ми пенсії і зарплати платили мукою і нічними горшками? Я не буду співати панегірики уряду. Я просто зверну вашу увагу. За 2 роки для нашої оборони і безпеки ми зробили більше, чим за попередніх 25 разом взятих. Всі програми по обороні і безпеці виконані в повному обсязі. Завдяки цьому ми в цьому році вийшли на підвищені зарплати в середньому в 2,5-3 рази. Завдяки цьому мільярди гривень направляються на підтримання життєздатності не нас з вами, нашої держави і нашого майбутнього. Я просто хочу сказати і подякувати в тому числі і прем'єру, і міністру оборони, і всім членам нашого комітету, що ми як одна команда ставили одні й ті ж завдання і їх вирішували. І я просто хочу звернутися до всіх. Кожен вправі критикувати, кожен вправі вимагати відставки. Але давайте подумаємо, а що буде після цього? Буде краще чи буде гірше? І давайте задумаємося над мотивами своїх поступків і своїх викриків. Я від імені комітету і себе особисто хочу подякувати міністру оборони, прем'єр-міністру за те, що всі наші ініціативи були підтримані, реалізовані. І не дивлячись на всю цю демагогію і популізм, ми цей курс продовжимо. Слава Україні!